Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять електроінструмент, генератори, інвертори, запрошую в відкриту групу у Viber. Посилання буде знизу. До вашої уваги досить економні генератори іспанського виробництва, які я хочу зараз потестувати. Першим буду тестувати Limited 3000. Як на мене, досить цікавий агрегат за невеликі гроші, який має все необхідне для забезпечення електроенергії. Номінальне навантаження у нього 2,8 кВт, максимальне 3 кВт, це пікове. Рекомендую, щоб він експлуатувався десь приблизно на 2,6 кВт, не треба його ганяти на максимальних. Бензину сюди влазить 9 літрів. Споживає він приблизно там 1,5, максимум 2 літра за годину, як і всі такого типу традиційні генератори. Звісно, у нього мідна обмотка, звісно, в баку є сіточка. Тут така цікавинка, дивіться, бак треба закручувати до щелчка, значить він герметично закритий. Дуже зручно. Є показник палива, є табло, яке вказує і вольтаж, і частоту, і тахометр для заміни масла. Особливістю є, що у нього є стартер, зараз ми подивимося, як він працює. Є повноцінна кнопка виключення альтернатора. Пам'ятайте, не можна виключати генератор, коли є у вас підключені якісь прилади, які не є навантаження. Тому або ви смикуєте з розетки, але простіше вимикати альтернатором цю мережу, щоб він не вийшов з ладу. Бо це, на жаль, поломка його, це дуже тяжка процедура його ремонту, тому що зараз величезні черги. Яка особливість? Є ручка ручного заводу, є електростартер. Традиційно я сюди залив 600 грам масла. Масло заливається 10В40. Як на мене, це традиційне середнє масло, яке в принципі можна заливати і влітку, і взимку. Бензин заливається, також залив сюди бензин пару літрів для випробовування. Бензин заливається без сумішів спирту, звичайний 92-й, 95-й, самий простий бензин. Повітряний фільтр традиційний мочалочка. Повітряна заслонка, яка для того, щоб завести, треба відвести вліво. Навіть якщо і стартер, все рівно повітряну заслонку треба гратися. Закриваємо її вліво, коли він нагрівається, будемо відкривати, для того, щоб він стабільно працював. Для чого стартер? Я працюю як і магазин, до мене і жінки приходили і пробували запускати генератори. Не у всіх жінок вдається запустити генератор ось цієї ручки. Для мене це просто, для деяких жінок це складно. Тому, якщо у вас жінки, купляйте генератор з стартером, але навчіть дружин користуватися повітряною заслонкою. Дуже коротко розповів про цей агрегат. Він, як на мене, простий, надійний. Зараз його заведемо і перевіримо. Для того, щоб завести, нажимаємо кнопочку. Тут 3 положення. В середнє положення ставимо кнопочку, відкриваємо повітряну заслонку. Виключений у нас альтернатор. Дивимося кранік, щоб був відкритий кранік паливний. Пішов кранік палива, він знаходиться аж з цієї сторони. Ставимо в положення включене, повернутий флажок вниз, як ви бачите, і пробуємо запустити. Так, пробуємо запустити зі стартера. Це ж цікаво. Так. Доволі тихо запустився. Давайте хай попрацює 5 хвилин і будемо тестувати його. Він вже прогрівся, тому будемо його включати і випробовувати. Підключили 2 кВт кутову шліфмашину, підключили ваттмет.
Включаємо альтернатор. У нас на табло має з'явитися вольтаж, перевіряємо, чи він відповідає. Ну, тут 230 Вт, чомусь тут 230 на моєму. Так, що у нас? Перевіряємо частоту. Частота 54 на моєму приладі, 53 на рідному. Так, хай показує у нас вольтаж. Дивіться, тепер будемо дивитися, як він сприймає, чи змінюється частота, коли ми будемо включати кутову шліфмашину. Частота не змінилася. Давайте подивимося, як міняється вольтаж. ...230 вольт. Ну, приблизно на 4 Вт скаче вольтаж. Але ми підключаємо шліфмашину. Тут щіточний двигун і, звісно, є пускові струми. Давайте подивимося, скільки Вт вона видає. Ви бачили 1500-1600 Вт приблизно пускові струми. І коливання напруги невеличке є. Хоч тут і є стабілізація АВР, але вона здійснює стабілізацію в межах 20%. І ми впевнилися, що стабілізацію вона здійснює. Тепер ми переходимо, щоб поміряти синусоїду. Подивимося, яка ж тут синусоїда. Так, ми підключили переносочку. Так, це наш осцилограф. Так, включаємо спочатку його в мережу. Дивимося. Це синусоїда, яка видає мережа. Бачите, вона досить неплавна, ну, тому що життя у нас таке зараз. Але вона має бути зовсім плавна, якщо правильно. Зараз підключаємо генератор і дивимося, яка тут синусоїда. Тут, бачите, синусоїда є, і це добре, вона гостра, але вона складається ось з таких кусочків, бачите, нерівномірна. Звісно, вона неправильна і, можливо, деякі прилади не будуть працювати, але воно є, тому і це добре. Я впевнився, що Limited доволі проста, недорога робоча лошадка, яка видає напругу в межах, скажімо так, нормативних. І, як на мене, вона досить легко заводиться, тому що є стартер. І я впевнений, що вона багатьом сподобається. Вона досить тиха і для більшості приладів вона підходить. Звісно, ми перевіримо зараз більш, скажімо так, вдосконалену систему стабілізації, подивимося на нашому Горбео, тому буде з чимось порівнювати. Хочу обратиться к россиянам. Пошли вон с моей страны, пошли вон с моего канала. Вам давно уже бесполезно что-либо объяснять. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо цю нечисть з нашої країни.